Для того, щоб стати потенційними батьками, потрібно стати на облік кандидатів-зусиновлювачів. Для цього необхідно зібрати певний пакет документів, пройти навчання кандидатів в усиновлювачі, після того ви стаєте кандидатом в усиновлювачі. Далі з'ясовується питання з приводу того, яку дитину хочуть, якої статі, якого віку, які ж вимоги для батьків в усиновлювачі. Це може бути подружня пара. Законодавством не заборонено усиновлювати дитині одному із якщо це є одинока людина, але в пріоритеті все-таки це є повна сім'я. Передусім кандидатами можуть бути ті люди, які не були раніше засуджені, які не стоять на обліках наркопсихіатричних диспансерах, які мають власне житло, які мають самостійний заробіток безпосередньо. А чи велика черга ось таких батьків, таких охочих стати батьками? Ну, на жаль, по статистиці за останні роки, особливо у цьому році, таких батьків невелика кількість у нас, на жаль, тому ми якби намагаємося розповідати про те, що якщо маєте бажання, звертайтеся, ми допоможемо, все розкажемо, як мати дитину у своїй родині. Ну, на сьогодні у нас всього лише 4 кандидати в усиновлювачі на обліку, а діток у нас 80. Зазвичай, де вони перебувають, ці діти, які чекають на родину? Ну, це залежить від того, якої вікової категорії дітки. Ну, якщо діти до 6 років, вони знаходяться в будинку дитини. Якщо діти старшої вікової категорії, це діти можуть тимчасово перебувати у сонячному домі, реабілітаційному центрі, який є на території міста Житомира, а також діти можуть перебувати в інших сімейних формах.